фольклорний колектив «Золоте Гроно». Жінко милаю, я з тебе, жінко, питаю, а що пили гості в моєму домі, коли мене дома не була? А що пили гості в моєму домі, коли мене дома не була? Ми помельком на лиху, а
тебе, жінко, не лаю. Я з тебе, жінко, питаю, а що їли гості в моєму домі? Коли мене дома не була? А що їли гості в моєму домі? Коли мене дома не була? Його майко бачичку, а мати та гусочку. Я ж тебе, жінко, не лаю, я ж тебе, жінко, питаю, а де спали гості у моєму домі, коли мене дома не була? А де спали гості у моєму домі, коли мене дома не була? Спало майко на столо, а мати та під столо. Млакой Михайло, привірше не байло, мене молодоє не бачка. Млакой Михайло, привірше не байло, мене молодоє не бачка. Я ж тебе, жінко, не лаю, я ж тебе, жінко, благаю, щоб не було більше гостей в моїм домі, коли мене дома не буде. Щоб не було більше гостей в моїм домі.